Вітаю вас, 17-та у Києві. Час новин далі до вашої уваги. 13 окупантів під суджею на Курщині підняли білий прапор. І після запеклих боїв їх взяли у полон українські бійці сухопутних військ. А воїни 225-ї окремої штурмової бригади ліквідували групу операторів дронів. Одного вдалося взяти у полон. Попри контрнаступ росіян на Курщині, українські військові не лише тримають оборону, а й поповнюють обмінний фонд. Більше розкаже Віталій Залевський. Все, йди вперед, бігом, бігом! Руки за голову! Це кадри після запеклих боїв у Курській області. Російські окупанти залишилися без їжі та боєприпасів і здаються у полон українським військовим. Контролювали посадку свою напроти ферми. 5 днів, коротше, стріляли. 5 днів і на 5-й день ще з утра підняли флаг перед нами. Білий флаг підняли. Бійці окремої механізованої степової бригади сухопутних військ виконали бойове завдання. Взяли в полон одразу 13 окупантів, яких Кремль перекинув під суджу з іншого напрямку. 4 з них були тяжелі, 300-ті, а остальні молоді якутці просили: брат, дай води, брат, дай сигарет. Курська операція триває вже понад місяць. Туди Кремль відправляє нові сили, однак українські військові дають відсіч. Прошу, пожалуйста, поміняйте мене на захисників Азов. На цьому відео російський військовий, який розвідував наші позиції на Курщині. Його взяли в полон бійці 225-ї окремої штурмової бригади, які ліквідували групу операторів дронів. Які бойові задачі перед тобою ставимо? Воздушна розвідка. Наблюдення, там виявлення, коректировка. Раніше російська сторона часто відмовлялася від обмінів. Однак після успішної операції ЗСУ на Курщині все змінилося. Як тільки у нас з'являється хтось цікавий, ну, смачний в лапках, то Російська Федерація аж підстрибує, сама обриває телефон і каже: ми готові, що вам потрібно, хто вам потрібен, ми давайте оце повернемо. От останній раз строковики вони забирали, аж гай шумів, бо строковики для Росії це дуже чутлива тема. Не скажу, що болюча вкрай, але дуже чутливо, тому набагато простіше їх зараз висмикнути, забрати, щоб не створювати зайву точку напруги в російському суспільстві. Дякую вам всім, дякую вам всім. Віталій Залевський, 5-й канал. Вибухи і пожежа Енгельсу у Саратовській області Росії вночі атакували безпілотниками. Ворожі пропагандисти про наслідки ударів мовчать, але місцеві нарікають на потужний гамір у небі і заграву на околицях міста. В Енгельсі розташована російська база стратегічної авіації. На литовищі дислокуються бомбардувальники Ту-95, які регулярно завдають ракетних ударів по українській території. Поліцейські Києва перекрили канал збуту зброї і вибухівки і вилучили такого товару на майже 1,7 мільйона гривень. Троє чоловіків продавали зброю під час особистих зустрічей, а ховали її в Київській області в родичів і знайомих. Один із них шукав покупців по всій країні. Під час обшуків поліція вилучила цілий арсенал зброї, патронів, гранат, артилерійський порох, кулемет навіть. Одному із торговців вже повідомили про підозру, а інші на черзі. Правоохоронці продовжують розслідування, щоб з'ясувати походження зброї і знайти можливих спільників. Зловмисникам за незаконну торгівлю загрожує до 7 років ув'язнення. Служба безпеки України знешкодила агентів воєнної розвідки РФ. Про це повідомляє прес-служба відомства. Затримання шпигували за підрозділами Збройних сил на Запоріжжі. Готували координати для повітряних ударів ворога по об'єктах військової та критичної інфраструктури. Насамперед, їх цікавило розміщення нашої ППО і дислокація підприємств оборонно-промислового комплексу. А також маршрути переправлення української зброї на фронт. Підозрюваним інкримінують державну зраду. Зараз вони перебувають в СІЗО. Загрожує їм довічне плюс конфіскація. Українська кухня дронів – головна страва тут ворог. FPV-дрони бригади «Хартія» прилітають точно в ціль завдяки злагодженій та професійній роботі бійців. Навчитись керувати FPV важче, ніж іншими дронами, каже один із бійців. Але ця робота дуже цікава. Які вимоги до тих, хто хоче бути оператором FPV, хто і де складає дрони для «Хартії», дивимось далі у сюжеті. We'll be right back.
Ми зараз їдемо на нашу позицію FPV. Хлопці попрацюють, покажемо вам, як ми працюємо. І надіюся, що буде день удачний, і ми відправимо туди, куди їм і дорога, в землю. Це FPV-шка, конкретно цей боєприпас, для знешкодження ворожої техніки. Ось такого типу боєприпаси – те, щоб мочити саме особовий склад противника в таку погоду. Дуже добре випалювати саме їхні бліндажі, підпалювати посадки. Вони горять, метушаться, суетяться, намагаються тушити. Це наша кухня. Тут ми готуємо дрони, щоб хлопцям на позиції було менше роботи. Готові до виконання бойових завдань, але треба тільки їх зібрати, тобто встановити батарею та саме боєприпас. Дрон готовий. Залишилось тільки підігнати батарею, звести боєприпас. Він готовий летіти, нести радість. А якщо отакий малюк залітає з фугасним снарядом до в бліндаж, ну, все. Полетіли! Я літав на досить багатьох дронах, то так, FPV трошки тяжче, не стабілізується сам. Усе керування проходить від тебе. Мавік, скажімо, ви відпустите стіки, він просто зависне на одному місці сам. Якщо ви на FPV дрони відпустите стіки, він продовжить летіти, як ви його поставили. Але цікавіше. Мабуть, найголовніше – це дуже сильне бажання. Дуже сильне бажання працювати, а не просто там десь відсидітися і все. Типу, я зараз піду, навчуся і буду там сидіти в безпеці. Це міф, по-перше, тому що якщо в нас БПЛА знайдуть, просто по нам буде летіти все. Ну, поки нас не зрівняють з землею. Так само і ми працюємо. Якщо знаходимо ворожі екіпажі БПЛА, туди не тільки FPV летить, туди працює все. Харків знову під ударами. Відомо вже про 6 постраждалих. Керованою авіабомбою окупанти влучили по відкритій території. Повідомив про це міський голова Ігор Терехов. У професійне свято рятувальників росіяни завдали удару саме по них. 4 працівники ДСНС постраждали, 3 з них в тяжкому стані. Під час атаки вони гасили пожежу в лісосмузі, заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Окупанти завдали масованого удару шахедами по Сумщині цієї ночі. Постраждали населені пункти Конотопського, Охтирського та Сумського районів. Люди при цьому не постраждали, але є проблеми з електрикою. В деяких будинках вдалося струм поновити, повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Однак про складну ситуацію розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх в етері телемарафону. Десятки шахедів йшли на
міста Сумської області. В першу чергу постраждали Конотопський район і Сумський, місто Суми, місто Конотоп. Завдячуючи діям Збройних сил, велика кількість шахетів була збита. Енергетики наші працювали всю ніч і практично відновили на 100% місто Конотоп і Конотопський район, які були виведені з ладу енергетичні об'єкти, їх відновили і подали споживачам міста Суми, і Сумський район теж відновлено на 85%. Але, як зараз, я ще не можу сказати, після окупанти обстріляли цивільних на Харківщині. Ворог завдав удару по Куп'янську. Постраждали літня жінка і чоловік. Зруйнували 3 приватних будинки. Артилерію ворог накрив село Подоле. Зазнав травм там місцевий мешканець. Цивільну інфраструктуру росіяни знищили в Синьківці, Богуславці, Павлівці і Лосівці. Позбавити соціальних виплат і створити легіон українських бійців. Таким чином, повернути чоловіків призовного віку до України для оборони держави. Заява польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського під час виступу в Києві змусила понервувати і здивуватися. Та чи не відразу такі ініціативи назвали нереальними. Ба більше, фахівці кажуть, що скасування соцвиплат для українців не сприятиме поверненню чоловіків призовного віку додому. То чи очікувати повернення сотень тисяч громадян і чи стане реальністю український легіон у Польщі, досліджувала Олена Рибінська. Заявив і зворохобив. Є ідея, що люди, які зараз підлягають мобілізації в Україні, не можуть отримати фінансову підтримку, бо вашим обов'язком є захищати свою країну, тож чому ви в іншій країні отримуєте соціальну підтримку? Але мені здається, якщо ми на це підемо, то це допоможе Україні. Польща підтримає припинення соціальних виплат українським чоловікам призовного віку в Європі, щоб підштовхнути їх до повернення додому і боротьби проти росіян. Заяву оголосив чільник польського МЗС Радослав Сікорський під час зустрічі Ялтинської європейської стратегії у Києві. Його ідею підтримав і український чільний дипломат. Андрій Сибіга додав, нині на часі розробка Європейським Союзом програми повернення українців додому. Таких, зокрема в Польщі, нині проживає сотні тисяч. За нашими оцінками, за оцінками української сторони, в Польщі на сьогодні проживає близько 300 тисяч громадян, чоловіків у мобілізаційному віці, загалом за кордоном близько мільйона. І це теж про справедливість, тому що перебування за кордоном жодним чином не ставить тебе чи не робить тобі перевагу у порівнянні з тими воїнами, з тими громадянами України, які захищають свою батьківщину вдома. Фахівці певні, такі заяви й кроки не повернуть українських чоловіків додому, а лише змусять їх переїхати з Польщі до інших країн, навіть за океан. Ну, Німеччина, я думаю, не дарма негативно сприймається, тому що робоча сила у них, їм дуже потрібна, і вони роблять це для того, щоб українці залишились незалежно від статі і віку. Чим молодші, тим краще, вони швидше адаптуються, тому що українці це можуть. Я вважаю, що це така якась політична заява насправді, тому що, зважаючи на те, на нинішній момент і нинішнє законодавство Європейського Союзу, ну, я вважаю, що це практично неможливо на нинішньому моменті зробити. Можливо, десь на якихось конкретних державах чоловіки для Польщі потрібні, теж для економіки, тому що це, ну, давайте будемо чесними, більш дешева, але якісна робоча сила. Якщо подивитися сьогодні на сьогодні, це демагогія. Військовослужбовці додають, заохотити тих, хто виїхав з країни і не бажає повертатися, нереально. Особливо у часи повномасштабного вторгнення. І такі методи та заяви радше матимуть негативний ефект. Чи є це пошук варіантів? Зроблені були помилки стосовно тих українців, які є за кордоном. Спроби якраз злякати і таке не заохотити, примусити. І оцей примус до любові до України, до захисту України, як відомо, в межах норм і правил, які склалися в західному середовищі, в західному світі,
стосовно гуманітарних програм, як бачимо, не спрацювали. Тому зараз дипломатія має шукати стимули, які дозволять українцям повернутися додому і в той чи інший спосіб, чи в економіці, чи зі зброєю в руках, захищати Україну. І сподіваюся, що дров не нарубають. Захищати зі зброєю – ще одна заява, озвучена дипломатами. Чільник українського МЗС Андрій Сибіга нагадав і про добровольчий легіон українців у Польщі. Ідею пана міністра Сікорського я підтримую. Ми в Польщі зараз у тісному діалозі, в тому числі, щоб розпочати дуже важливий проект, проект підготовки підрозділу, який військового підрозділу, який буде формуватись з українських добровольців, громадян України, які проживають за кордоном. І цей проект, мені здається, буде надзвичайно важливий з точки зору, в тому числі і посилення нашої обороноспроможності. Про таку ініціативу оголосив президент Володимир Зеленський після підписання двосторонньої безпекової угоди з прем'єром Польщі Дональдом Туском ще влітку. Український легіон мав би тренуватися в Польщі, бути оснащеним партнерами, і кожен українець, який нині проживає на території ЄС, міг би пройти підготовку і лише потім долучитися до лав ЗСУ. Та й донині, за інформацією польських медіа, легіон існує лише на папері, набір добровольців не розпочався. Ті, хто не має такого бажання, ти їх не переконаєш з зібранням якогось там легіону чи окремого формування. Чому воно там? Що бажаючим заважає приїхати? Такі були. Люди повертались з багатолітньої там роботи за кордоном, вони розуміли, що вони здатні бути воїном, вони поверталися, ставали воїнами, зараз воюють. Тобто це не той інструментарій, який призводить, не та послідовність дій, яка призводить до позитивного рішення. Для чого це робиться? Просто для піару? Ну, камон, ви тоді і поляків підставляєте. Польська сторона заявила, готові до створення легіону. Нині чекають на українських призовників чи добровольців. Чільник польського МЗС зауважив, кілька тисяч українців у Польщі зареєструвалися в українській базі даних, щоб оновити місце проживання. Але за даними Радослава Сікорського, добровольців, готових сформувати бригаду для підсилення українських збройних сил, досі недостатньо. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Бюджет в умовах воєнного стану – це питання війни і миру. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко закликав не ухвалювати держбюджет в такому вигляді, в якому пропонує уряд. П'ятий президент запропонував скоротити всі нецільові витрати, а кошти спрямувати на забезпечення сил оборони. В позиціях поточного року уряд обдурив парламент, який представляє народ, і не врахував 500 мільярдів гривень, якими ми маємо фінансувати оборону держави. Бо вони думали, що війна закінчиться в серпні місяці. Бюджет в умовах воєнного стану – це питання війни і миру. Армія є пріоритет. Уявіть собі, що Данія фінансує 18 Богдан, а Україна фінансує брехливий телемарафон. Причому фінансує за рахунок коштів, які вона видирає в солдат, які недополучають РЕБи, недополучають ФПВ. І лише вчора я завіз 80 нічних мавіків, а за попередній місяць вся держава спромоглася на 50. Це є неприйнятно. Нові проукраїнські єврокомісари. Урсула фон дер Ляєн представила оновлений склад Європейської комісії. Він має зміцнити ЄС, підтримати партнерів, зокрема серед пріоритетів допомога Україні на шляху до вступу до ЄС. Ну і ще новий уряд має побороти залишки бюрократії в євроспільноті і стати привабливішим для інвестицій та нових технологій. Більше розкаже Антон Кучеренко. Ключові посади в оновленому складі Єврокомісії за проукраїнськими політиками. Зокрема, зовнішньополітичне відомство у руках Каї Калас, колишньої очільниці МЗС Естонії. Комісаром з питань промисловості став Стефан Сежурне, глава французького МЗС. Портфель комісара з питань оборони дістався Литві. Його очолив Андріус Кубілюс. Надважливим для України є комісаріат з питань розширення. Саме він опікується взаємодією зі східними сусідами та асоційованими.
делегованими членами, зокрема Україною та Молдовою. Портфель дістався представниці Словенії Марті Кос. У її юрисдикції також буде повоєнне відновлення України. Кандидатуру вже прокоментувала президентка Урсула фон дер Ляєн. She will be commissioner for enlargement. Марта Кос буде комісаркою з питань розширення, відповідальною також за наших східних сусідів. Вона працюватиме над підтримкою України і продовженням роботи з відновлення, а також над підтримкою країн-кандидатів у підготовці до вступу. Прогнозували, що ця посада дістанеться представнику Латвії Валдісу Домбровскісу. Однак політика довелось замінити через надмірну кількість представників держав Балтії. Адже естонка Кая Калас та литовець Андрюс Кубілюс обійняли ключові посади. Комісаріат із міжнародного партнерства перейшов до Чехії. Портфель дістався Йозефу Сікелі. Європа має стати стійкішою до зовнішніх викликів. Економіка менш залежною від іноземного впливу та привабливою для інвестицій. Мовиться про зміцнення нашого технологічного суверенітету, нашої безпеки та демократії. Для цього ми хочемо побудувати конкурентоспроможну, декарбонізовану та циклічну економіку зі справедливим переходом для всіх. Ми зможемо зробити це лише якщо розробимо сміливу промислову стратегію, в основі якої інновації та інвестиції. Тож певною мірою це не збереження старого, а впровадження нового через інновації та інвестиції. У Єврокомісії портфелі розподіляють між представниками всіх країн ЄС. Деяким дістаються відверто неважливі відомства. Цього разу не поталонило Угорщині. Чи то за проросійський курс угорського уряду, чи випадково. Але представник Угорщини став комісаром із питань охорони здоров'я та добробуту тварин. Антон Кучеренко, «П'ятий канал». Повеніченіця Європою. Від високої води найбільше потерпають Польща, Словаччина та Угорщина. На південному заході Польщі затопило ще одне місто. Під воду частково пішов Левін-Бжеський. Тамтешня влада закликає людей терміново евакуйовуватися. Кілька вулиць повністю затоплені. Рівень води невпинно зростає. В країні залучили всі аварійні служби. Людей намагаються рятувати на човнах та гелікоптерах. До наслідків негоди готуються також Вроцлав. Небайдужі допомагають укріплювати місто мішками з піску. Насипи мають підняти рівень набережної і захистити житлові райони. Водопілля сягає піку і на узбережжі Дунаю у Словаччині. У Братиславі вже підтопило деякі прилеглі до води ділянки. Рівень води в столиці сягає 9,5 метрів. Підступає повінь і до Угорщини. Лише за день рівень води там підвищився на 2 метри. Уряд спорудив кілька мобільних дамб. Вони мають запобігти можливим руйнуванням. Станом на понеділок через масштабні повені в Європі загинули щонайменше 16 людей. Першими прибувають на місця обстрілів, гасять пожежі, розбирають завали, дістають з-під них поранених і загиблих. Це все робота українських рятувальників. Їх називають герої без зброї, і у них сьогодні професійне свято. Про одного з героїв рятувальників дивимося у сюжеті Анни Морозової. Навіть коли ти вдома, ти очікуєш, що в будь-яку хвилину тобі зателефонують. Ти постійно знаходишся в режимі такому мобілізованому для того, щоб в випадку необхідності прибути на службу, чи це вдень, чи буде, чи вночі. 18 років свого життя Євгеній Татарин присвятив службі в ДСНС. Каже, в дитинстві і не мріяв про таку роботу. Та коли постав вибір, ким стати, вирішив зробити порятунок людей своєю професією. Головне для нашої професії – це бажання допомагати людям. Це, мабуть, основне. Якщо ти хочеш щось робити добре в будь-якій професії, і в тебе є бажання це робити, то ти це зробиш. Євгеній розповідає, у роботі рятувальника дуже важлива фізична підготовка, адже повний комплект спорядження важить десятки кілограмів. А в критичних ситуаціях із таким навантаженням доводиться працювати зміну, а іноді й довше. Але найважливішим, каже, є швидке ухвалення правильного рішення надзвичайної ситуації. Від цього залежить життя людей. Саме перше – це прийняття рішення. Це саме головне в нашій професії – вірно прийняти рішення. А от що саме найважче – це встигнути приїхати, щоб надати допомогу людям. Щоб їм надати допомогу, щоб передати їх медикам і врятувати їхнє життя. Оце саме складне. Після початку Великої війни роботи у рятувальників значно більше. Крім побутових пожеж, катаклізмів чи нещасних випадків, вони розбирають завали, шукають потерпілих і ліквідовують наслідки ворожих влучань.
Євгеній розповідає, найважча зміна випала на 3 вересня цього річ, коли дві балістичні ракети влучили у навчальний корпус Інституту зв'язку і забрали життя 55 людей. Цього дня чоловік мав святкувати свій день народження. Вимагала ситуація працювати, тому питання про зміну не було. Необхідно було прикладати зусилля для того, щоб шукати зцілілих і ті небезпеки, які були на місці, і можливість повторного ракетного обстрілу, будівельні конструкції, які звисали безпосередньо над рятувальниками, і потрібно було працювати постійно в небезпеці. Тобто всі ці фактори вкупі якби ускладнювали проведення робіт. Ну і численність жертв, постраждалих. Та якби не було складно, говорить Євгеній, усі труднощі ділить із колегами, адже стіни частини стали для нього другою домівкою. Сам колектив – це як друга сім'я. Ти йдеш не на роботу, не на службу, ти йдеш додому, так сказати. Тому, що б не відбувалося, як би складно не було чи легко було, це все одно ділиться в колективі, в своїй сім'ї. І тому, навіть якщо буде складно, це розділиш з усіма і стане легше. За 2 роки повномасштабного вторгнення рятувальники України ліквідували понад 17 тисяч пожеж, що виникли через ворожі обстріли. Більш як 1300 врятованих з-під завалів життів. За цей час двоє працівників ДСНС були відзначені званнями Герой України. Анна Морозова, Богдан Проскоров, Полтава, 5 канал. На цьому в часі новин поки що вся інформація, але ви залишаєтеся з 5-м далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій.